Колеги, вітаю! Я Андрій Романчук, керуючий партнер та один із засновників адвокатського об'єднання «Моріс Груп». Мабуть, вам уже відомо, що Асоціація правників запустила унікальну освітню онлайн-платформу UBN Knowledge Hub, детальніше про яку ви можете дізнатися в описі до цього відео. Маю за честь бути ментором в одному з блоків платформи Partner School, тож запрошую вас на онлайн-зустріч 27 жовтня о 12:30. У нас буде можливість відверто в невимушеній атмосфері поспілкуватися про відносини в партнерстві, про розподіл повноважень та прибутків між партнерами. Я з задоволенням поділюся нашим 16-річним досвідом побудови юридичної фірми та розповім про всі деталі. Не зволікайте, реєструйтесь та до зустрічі 27 жовтня о 12:30.